А тим часом в Україні запрацювали нові правила маркування. 6 серпня набув чинності закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Він передбачає розміщення на етикетці винятково достовірної інформації, яка не вводити в оману споживачів. Зокрема, виробники не зможуть приписувати властивості або наслідки споживання продукту, яких той насправді не має. Це стосується і візуальних зображень. Наприклад, виробники крабових паличок, які насправді виготовляються з обробленого м'яса риби, відтепер не зможуть друкувати на упаковці товару зображення крабів, яких в складі немає. Ось інформація про склад продукту повинна тепер бути всюди – на упаковці харчових продуктів або на прикріплених до них етикетках, або в супровідних документах. Також виробники не можуть приховувати або спотворювати дані про продукт іншою текстовою чи графічною інформацією. Зокрема, висота малих літер в описі продукту повинна дорівнювати або перевищувати 1,2 мм. Також має бути подана інформація українською мовою. Позначка ГМО є обов'язковою. На все про все виробники мають 3 роки, аби перейти на нові стандарти інформування споживачів.